Чернігівський український академічний народний хор та запрошений гість театр народного танцю «Слов'яни» запрошують на концертну програму «Наша воля, наша слава, повік не загине». На вас чекають українські народні пісні, вокально-хореографічні композиції, оркестрові твори. 1 вересня, 17.00, Чернігівський обласний філармонійний центр, проспект Миру, 15. Квитки у касі та на сайті філармонійного центру «Нота Нетвей». Для безпеки відвідувачів функціонує тимчасове укриття. Тільки ви і музика. Живий звук.